Тема называется «Украинцы непереможні». От, коли нету світа, у чоловіка був... Ну, розкажи. Що ми можемо зробити, ё-моё? У мене появився безперебойник з таким акумулятором. У нього дві банки посипалось. Що я зробив? Я зробив дуже просто. Зараз покажу. О, це покажи, називається світ. Така матриця. О. Отливаються пластини. Робиться сульфат свинца, забивається в них, і все нормально робить. Я просто в шокі, ми сиділи у чоловіка, і він мені показав, що... Ребята, хочу показати нашій групі, як можна виходити з ситуації, коли нету світу. Я просто, коли це увидел, я займався. Виживання, називається виживання. Да. Виживаємо, як можемо. Да, українці непереможні.